кажуть, шахрайство як явище незмінне, де б воно не відбувалося – на вулиці, у транспорті, по телефону або ж у віртуальному просторі. Найкраще його визначає Кримінальний кодекс України. Шахрайство – це заволодіння чужим майном шляхом обману або зловживання довірою. Найпоширеніший метод обману – шахрайство по телефону. Вас обманули, а ви навіть не знаєте, хто це зробив. А після шахрая залишається тільки телефонний номер, який традиційно перебуває поза мережею. Одна зі схем – ваш родич у біді. Вам телефонують з повідомленням про те, що ваші близькі потрапили у лихо або їх затримала поліція і вимагають кошти для вирішення проблеми. Ваш син так попав в аварію, а син був вдома. Правоохоронці радять – ніколи не перераховуйте кошти на вимогу невідомих вам осіб. Перевірте, де знаходяться ваші рідні, та зателефонуйте одразу ж до поліції за номером 102. Перше – це телефонувати на 102, друге – це телефонувати родичу, по відношенню якого їм кажуть, що це начебто працівники міліції. Такі поліції, міліції, да, такі моменти є. Зазвичай, на жаль, ті шахраї, що займаються такими телефонами, вони свого роду гарні психологи. Вони не дають людині покласти навіть слухавку. Тобто розмовляють, доводять людину до терміналу, а потім все. Тобто переводять суми від 1000 гривень до 10, до 20 тисяч. У мене в практиці були дуже великі суми, але потім люди, коли вже переслали гроші, тоді вже починають дзвонити своїм родичам. В порядку саме або не в порядку, на жаль. Ще одна схема – псевдобанківські працівники. Якщо вам зателефонували чи надіслали смс-повідомлення з проханням повідомити свій пін-код чи активізувати картку, то ні в якому разі не повідомляйте номер банківської картки, термін її дії, пін-код або смс-код. Пам'ятайте, працівники банку не мають права уточнювати особисті дані у телефонному режимі. Будьте добрі, скажіть вашу карточку, ми з такого-то банка. Вашого непосередньої тут, як у банковій є. Ну, я кажу, а яку карточку? У мене є карточка УЖР, а ви пенсіонер, айно. А каже, а робите, роблю. Дайте мені вашу робочу карточку номер, а яка у мене є, вона в Ужгороді. Я пішов одразу заблокував. Я пішов узнати, вони кажуть, ми таких людей не знаємо. Ну, і мені одразу сказали, нікому не кажіть свій номер і все, карточки. У випадку такого виду шахрайства правоохоронці радять телефонувати на офіційну гарячу лінію банку задля уточнення інформації. Дуже часто дзвонять і представляються банківськими працівниками будь-якої банківської установи. Ваша картка заблокована або ще щось. Люди, на жаль, вірять і самі диктують ці свої дані повністю. Номер карточки, дата народження, свої анкетні дані. Все, що треба шахраю, люди самі все кажуть. Ще одна схема шахраїв – СМС на ваш мобільний з текстом. Вітаємо, ви виграли автомобіль, подробиці телефоном або на інтернет-сайті. Людині, що зателефонує у відповідь або зайде за посиланням, розкажуть, що забрати приз можна після сплати податку у розмірі 1% від вартості подарунку. Після внесення необхідної суми сайт зникає, а номер вже поза мережею. Виграші були, да, що ви там щось виграли, там, ну, і так далі. Ну, звичайно, що машини там і так, не звертали уваги, тому що то нереально. Приходить смс-повідомлення, ви виграли автомобіль, ну, наприклад. Зайдіть на наш сайт, ну, і в смс-повідомленні є номер мобільного телефону, на який начебто треба дзвонити. Тобто людина дзвонить, там представляється яким-то менеджером там, цієї компанії. А насправді це фейковий, це може бути, ну, Однодневний, скажімо так, сайт фейковий. Тобто люди заходять на цей сайт, дивляться, там красива машина, обгорнута, все виграють. Треба, щоб цю машину отримати, треба 1% під її стоїмості перерахувати. Схема проста. Як, ну, це показує практика, номер. Це одноразовий номер, на який дзвонять, потім вже вимикається. Ще одна розповсюджена схема – отримання грошей наперед за неіснуючі товари. Замовляючи товари чи послуги через офіційні сайти, обов'язково треба перевірити, чи це не шахрайські веб-ресурси, які вимайнюють реквізити платіжних карток під виглядом надання послуг, що не існують. В іншому випадку ви просто ризикуєте оплатити вартість послуги чи товару, а в результаті нічого не отримати. Роблять купівлі на інтернет-порталах різноманітних, відбудь, замовляють велосипеди, якісь там тренажери або ще щось. Не перевіряють ці сайти, не перевіряють мобільні телефони, з якими з ними начебто зв'язується, ну, так скажімо так, продавець деякого товару. От. Ну і дійсно вони перерахують кошти, роблять свого роду предоплату, а товар до них не доходить. Нерідко представляються шахраї й працівниками соціального захисту, населення, водоканалу або ж служби газу, які хочуть нібито записати показники лічильників. Діють шахраї під виглядом інспекторів праці або ж податкової інспекції.
під виглядом інспекторів праці в даний період багато дуже появляється якихось шахраїв, які вимагають якісь певні кошти, матеріальні послуги і так далі. За таку роботу хочу людям повідомити, що всі наші інспектори мають службові посвідчення інспекторів праці, які зареєстровані в єдиному державному реєстрі посвідчень. Тому для того, щоб встановити, наш це інспектор чи це якийсь шахрай, треба зайти на сайт Державної служби України з питань праці. Серед інших розповсюджених шахрайських схем і швидкі кредити, які невідомо, як хтось взяв на ваше ім'я. Прохання надіслати кошти, щоб влаштуватись на роботу, а також збір коштів нібито на благодійність. Я знаю вже скільки, років 10, одна все время ходить, збирає, ну і дають. А в основному всі вивчились вже, багато не дають. Вже видно чоловіка, то ли він для себе збирає, для дітей там інвалідів, то ли на сторону віддає все. Ясно, що бачимо, що хто ходить, такі вже шахраї, якщо підходять щось там, ну то ці купіть щось там, треба купити щось там, якісь книжки, щось це вони потім дурять, треба обережно. Особливо ці купіть там, підходять, то ножі пристають, то книжки якісь пристають купити, все. Але дивляться і на сумку, дивляться і на кармани, і на телефон, так що не треба з ними багато говорити, бо то буде погано. Існує багато сценаріїв, які шахраї використовують, щоб заманити жертву до пастки. Успішні аферисти – тонкі психологи, які вміють грати на людських слабкостях, а також диктувати свої правила гри. Але ви можете захистити себе і своїх друзів та рідних, озброївшись знаннями. І тоді точно не потрапите на вудку шахраїв.